підходячи до нього, беремо за ручку, сідаємо на контроль, ручка на больовий. Зрозуміло? Зброя направлена на нижню частину тіла. Викладач з особистої безпеки Роберт Микартичан показує групі резервістів, як безпечно затримувати порушника на кордоні. Найголовніше, каже він, чітко озвучувати команди і не метушитися. Кожен військовослужбовець повинен вміти поводитися з спецзасобами. Не тільки вміти, а й законно і правильно їх наносити та одягати, тому що від цього залежить їхнє життя та їхнє здоров'я. Затримання, обшук і конвоювання правопорушника зараз відпрацьовує 37-річний Олексій Смаль. Чоловік родом із Сум, раніше служив у інженерно-саперних військах. Державний кордон, бувають різні випадки. Це і перевезення зброї, і перевезення наркотичних, а також вибухонебезпечних речовин. Ну, а досвід для того, щоб знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ось таким чином відтягнули його. Чим сильніше ви затягнете, тим менше вам потрібно буде крутити. Профайли декілька сантиметрів. На стадіоні головного центру інша група резервістів вчиться зупиняти кровотечу. Інструкторка з тактичної медицини Вікторія Чайка помічає перші помилки військових. Стараються надавати всім домедичну допомогу, але, на жаль, в умовах бойових дій всіх спасти неможливо і тим самим підставляють себе під обстріл. Тому ми завжди акцентуємо увагу, перш за все, на власну безпеку. 3-5, стол вверх. Куди? Доки одні опановують медицину, інші відпрацьовують тактичні прийоми. Віталій Пружинко навички поводження зі зброєю і роботи у команді здобув під час навчання на військовій кафедрі. До Оршанця прибув, аби їх удосконалити. Кожен чоловік повинен бути готовий захищати свою країну, свою сім'ю. Тому ми кожного року приїжджаємо на схожі заходи, щоб підтримувати свою кваліфікацію. Ще один етап завдань – стрільба з модернізованого кулемета Калашникова. Харків'янин Юрій Шаболта з цю зброю в руках тримає вперше. Чоловік 3 роки служив у зоні операції об'єднаних сил у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Каже, найчастіше йому доводилося застосовувати важку артилерію. Черга, мішень впала, піднялась, черга, мішень впала, піднялась. Ну, результат, як можна краще, щоб вона лягала. Це значить, ми ціль уразили. Збори на базі головного центру підготовки молодших спеціалістів Держприкордонслужби України в Оршанці організували для резервістів Сумської і Харківської областей. Зі слів заступника начальника головного центру з навчальної роботи Олександра Герасимюка, до кінця року навчання планують провести для 600 військових. Вони будуть під час мобілізації призвані до прикордонної служби і будуть виконувати завдання в відповідності до своїх посад, які вони займали колись, коли приходили в службу в прикордонній службі або в інших силових структурах чи в Збройних силах. Вони будуть охороняти державний кордон або виконувати завдання з відбиття збройної агресії. Завершиться навчання у п'ятницю, 20 вересня. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.